треба людям більше цінити життя і вкладатись більше не в війну, а в розвиток людства і в технології. І якщо такі процеси трапляються, то, я думаю, це інтерес людства якнайшвидше все це зупиняти і взагалі намагатись не давати державам, які хочуть якусь тиранію розводити або захоплення нових країн робити, ну, не допускати, бо це вже минуле. Тут на цьому напрямку дуже великі сили противника сконцентровані. Тобто вони сюди кинули основну свою, так сказати, бойову і спроможну, так сказати, частину своєї армії. Тобто, тому і зараз тут так тяжко. Але нічого. Все справимося, все продолаємо. Так сказати, щоб не забували, що ті люди, які зараз тут виборюють цю землю, вистоюють, це самий перший щит для всієї Європи для початку. Тому що країна-агресор, як Росія, вона не зупиниться на одній країні. Якщо вона нас проковне, вона далі піде і вже ніхто не зупине. Якщо вона відчує слабість Європи, то вона вже не буде зупинятись. Тому обов'язково Європа і весь світ повинен якось підтримати і заставити країну-агресора припинити ті свої дії.